Книжка за книжку. В останні дні 15-го року дніпропетровці отримали подарунок – читальну арку. Стильний та функціональний арт-об'єкт встановили на Єкатеринославському бульварі. Це публічна книжкова полиця, яка вкотре намагається запустити ідею вуличного буккросингу в нашому місті. Ми слідкували за життям арки місяць і, здається, цього разу дніпропетровці надихнулися таким от обміном літературою. Щоденний маршрут Дарини пролягає повз Єкатеринославський бульвар, і дівчина частенько залишає в арці книги. Я зараз просто розбираю вдома книжні шкафи, і часть книг я приношу сюди. Я замічаю, що я кладу книги, вони пропадають потім, ну, тобто, як мінімум, книги беруть. Ну, і, мабуть, хтось приносить, тому що от цих двох вчора не було. Практика залишати книгу в публічному місці, щоб інші люди знайшли її і прочитали, а потім зробили так само, прийшла до Європи з Америки. Там ідею зустріли дуже привітно, а от у нас подібні ініціативи якось не вистрілювали. На нашій пам'яті це третя спроба запустити вуличний буккросінг в Дніпропетровську. Але перша – така стильна і в самому центрі міста. Ініціатором створення читальної арки виступила влада Брусиловська. А втілили ідею у життя відомі дніпропетровські дизайнери Катерина та Валерій Кузнєцови. Нужно було подобрати такий матеріал, щоб він був водоустойчивим, щоб він слився з внутрішньою середою цієї площі. От, я сподіваюся, що у нас вийшло, тому що це якраз відповідає повністю всьому тому, що ми бачимо. Ця архітектурна форма лягла сюди. Как родная. Очень положительно отзывается об этой конструкции. Мы находились в компании, и ко мне обратился человек, говорит, такая классная штука стоит сейчас новая. То есть даже не рекламируя эту вещь, рекламируют мне эту вещь. То есть уже пошла такая вот реакция. Арка має полички, підсвічення і місце для сидіння. І користується попитом. За місяць існування читальні «Просто неба» через неї пройшли томи класики та навіть сучасні бестселери з автографами, література іноземними мовами та журнали. Дуже багато різних книг. Я видела интересную иностранную литературу, и не всегда это выглядит так, что там просто от чего-то избавиться. Причины, наверное, у людей могут быть разные. Кто-то куда-то переезжает, кому-то это уже не нужно, переходит в электронный формат. Люди хотят делиться, но они не хотят это куда-то уничтожить, безусловно, да? А принося сюда, ты уже чувствуешь, что, значит, ее возьмет тот, кому оно нужно. Фактично, арка є зоною активної комунікації. Завдяки функції буккросінг книги наповнюють і визначають архітектурну форму як символ взаємодії, довіри і відкритості міста до змін, кажуть ініціатори. До того ж, сучасна читальня «Просто неба» змінює ставлення до публічного простору та формує новий рівень відповідальності за спільне. Ми дуже погано думаємо о наших людях, що ми їх уже всіх перевели в розряд варварів і негодяїв. Все ж може бути зовсім не так. Третій раз, здається, нарешті алмаз. І Дніпропетровськ долучився до світового руху буккросінг. Не давайте і своїм книжкам припадати пилом. Прочитали – передайте іншому. Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.